Тиждень тому у Міністерстві внутрішніх справ Служба безпеки України проводила обшук. Згодом у відомстві цю інформацію заперечили у той час, як СБУ заявила, обшук таки був. Що це – реальна зачистка від корупціонерів чи протистояння силових структур? Ми спробували дізнатися. Боротьба з корупцією знову стала топ-темою для всіх гілок влади. І на Банковій, і на Грушевського постійно заявляють про масштабний наступ на нечистих на руку чиновників. Звісно, на вістрі правоохоронні структури. Всі як один почали викривати перевертнів. Першими під роздачу потрапили ті, хто носить погони. Аркуш паперу стижневого плану записано. Мотивація. Гучні обшуки у Міністерстві внутрішніх справ та столичній Державтоінспекції наробили багато галасу та обійшли всі центральні телеканали країни. Та що ж насправді стоїть за красивою телекартинкою? На думку директора Центру протидії корупції Дарини Каленюк, це все нагадує добре зрежисований політичний спектакль. Внутрішні розборки між прокуратурою, яка більше під контролем президента, і міліцією, яка більше якби має вплив прем'єра, в тому, хто кого... Щоб прибрати політичний чинник, ловити віп-хабарників на гарячому, каже Каленюк, має незалежний антикорупційний орган – Нацбюро. Але за півроку ще навіть не обрали його керівника. Тому під гаслом боротьби з корупцією провідні політичні сили продовжують вирішувати кожне своє завдання, переконує політолог Кость Бондаренко. Тот, хто, у кого більше можливостей для осуществления силових действий і слідственних действий, вони предпринимають эти действия, эти возможности для того, чтобы каким-то образом свести счеты со своими оппонентами. Утім, не всі такі скептичні. Нехай за обшуками та арештами стоїть бажання кожної правоохоронної структури довести свою ефективність, в першу чергу перед окремими політичними силами, це все рівно може принести зиск суспільству, каже політтехнолог Тарас Перезовець. Обшуки в ДАІ, де було вилучено величезну кількість готівки, іноземної валюти, золота. Я думаю, що це той випадок достатньо резонансний, який не вдасться приховати, навіть там, можливо, попри певне бажання якихось там людей всередині МВС. Однак лакмусовим папірцем усіх цих масштабних спецоперацій по виявленню та затриманню корупціонерів стане суха офіційна статистика. Скільки справ буде передано до суду, по скільком з них обвинуваченню вдасться домогтися обвинувальних вироків. І зрештою, скільки і якого калібру хабарники потраплять за грати, чекати залишилось недовго. Тетяна Бухонько, Олексій Горбенко, телеканал «Бізнес».